те, що стосується картини Альтамонте. Одна із перших інституцій, яка зреагувала на ситуацію, була обласна державна адміністрація. Я проводив нараду в готелі «Супутник». У нас була міжнародна зустріч. І коли я отримав посил про те, що навколо картин ведуться перемовини, які не зрозумілі громаді, я запросив до себе 4 відомих людей музейної справи у Львові. І в нас відбувся діалог. І я їм тоді сказав, що я є з вами в плані толерантної поведінки із цим питанням. Перше, є моральна сторона, сьогодні не на часі про це говорити. І друге, є питання збереженості і доступності до полотен. І отримав підтримку від цих людей, що так, це є ефективно, це потрібно, це в першу чергу. Тому, якщо говорити про такі речі, ви знаєте, я думаю, що рівень освіченості наших мистецтвознавців, культурологів такий, що вони розберуться, як бути із картинами. Звичайно, ми з вами всі розуміємо, що картини повинні мати доступ. Сьогоднішнє їхнє розміщення в замках – це є доступ до картин. Вони були намотані на спеціальні блоки. І по інформації зберігачів у музеях, це неефективний спосіб зберігання. Але Борис Григорович хотів, щоб для того, щоб їх виставити як експозицію, потрібно було зробити спеціальні 2 рівні. Для цього завжди бракувало коштів. Сьогодні якраз підійшли до того, що це зроблено. І, звичайно, завдяки його, тому що фактично все було готово. Що буде далі? Якщо картини отримали доступ, вони оглядаються, то проведення їхньої експозиції – це справа музейних працівників і ефективності заходу. Якщо сьогодні відправляється до Франції твори або скульптури Пінзеля, і ми рахуємо, що це є надбанням України, і ми зацікавлені в тому, щоб Європа бачила Пінзеля. Якщо ці картини при належній охороні, при створенні їм кліматичних умов, буде ефективно їх розмістити на огляд, припустимо, в столиці України на деякий період, то я думаю, це не складає проблеми. Чи в іншому місці, де є для цього створені умови.